Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Зі мною у студії міжнародний експерт та економіст Ігор Барбарук і політичний експерт Валерій Клочок. Вітаю вас. Вітаю. Уряд збільшив видатки на безпеку і оборону України. Тепер 245 мільярдів гривень. 73% українців проти відкриття ринку землі. УДО займуть позиції ЗСУ у Золотому в разі відводу військ. Уряд збільшив видатки на безпеку і оборону країни. Понад 245 мільярдів гривень планують витратити наступного року. Це на 36 мільярдів більше, ніж торік. Міністерство оборони безпосередньо отримує 136 мільярдів. Про це під час брифінгу повідомила міністр фінансів України Оксана Маркарова. Дуже прикро, що в суспільстві, в публічній площині досі окремі люди дозволяють собі поширювати такі відверті фейки для того, щоб заробити собі якісь там політичні бали. Я думаю, що зрештою суспільство в будь-якому разі дасть такій поведінці недостойній оцінку. Але ми, як уряд, будемо намагатися розвіювати ці фейки для того, щоб у українських громадян, у суспільства було дуже чітке розуміння, що українська держава про жодну зраду, там про жодні капітуляції навіть не думає. Ми маємо намір через економічне зростання ставати сильнішими і як держава інвестувати все більше і більше в нашу обороноздатність. Забезпечення як тих людей, які захищають нас сьогодні, так і ветеранів, так і внутрішньопереміщених осіб є повністю забезпечено на рівні вищому, ніж в минулому році. Це наш чіткий пріоритет. У трьох населених пунктах на лінії розмежування – у Станиці Луганській, Золотому та Петровському – процес розведення військ відбуватиметься послідовно у два етапи. Перший етап – розведення особового складу з обох сторін. Другий – демонтаж інженерних споруд та подальше розмінування територій. Про це повідомили в Донецькій облдержадміністрації. У Станиці Луганській повністю завершено перший етап розведення військ. Процес розбирання інженерних споруд ще триває. Розведення відбувається на відстань 1 кілометра від лінії розмежування та є дзеркальним, тобто таким, що має здійснюватися обома сторонами. Збройні сили України технічно готові до процесу розведення. Підготовка позицій вже здійснюється протягом кількох тижнів. Основна умова початку розведення військ – дотримання режиму припинення вогню на ділянці розведення протягом 7 днів. При цьому підрозділи поліції залишаються на території розмежування. Ба більше, підрозділи поліції в районах розведення посилюються. Українська добровольча армія займе позиції Збройних сил України в Золотому в разі відведення військ. Про це заявив заступник командира УДА Андрій Гергерт в ефірі програми, нашої програми на телеканалі. За його словами, жодного метра землі віддавати не збираються. Гергерт вимагає зустрічі із Зеленським. Про те, що не залишать Золоте у Луганській області, заявили і ветерани, які перебувають у місті з 6 жовтня. Відповідне відеозвернення вони опублікували у телеграм-каналі «Останній блокпост». 7 жовтня, 20.00, нас тут багато. Вадік, привіт. Ми в Золотому. Ми не залишимо селище і будемо його захищати. Нас тут дуже багато. Добровольці триматимуть оборону. Слава Україні! Героям слава! Перенести офіс президента в місце розводу військ селища Золоте Луганської області. Петицію з такою вимогою зареєстрували на сайті глави держави. З необхідних 25 тисяч вона вже набрала майже 5. Нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Шановні друзі, шановні гості, скажіть, будь ласка, що стосується такої складної справи, як розведення військ. Ваша думка, наскільки це треба, щоб воно відбувалося якомога швидше? Бачите, я все ж таки дотримуюсь цієї позиції, що в кожного з нас може бути свій погляд на ту чи іншу ситуацію з однієї сторони. З іншої сторони, в кожного з нас можуть бути якісь принципи, як він відноситься до цього всього. Але я все ж таки вважаю, що країна зараз знаходиться в тому становищі і в тій ситуації, коли ми маємо чітко дотримуватись законодавства України і
навіть незважаючи на те, що наші погляди можуть бути абсолютно полярними, а робити те, що, скажімо, декларує на сьогоднішній день держава. Тому насправді я все ж таки вважаю, що незважаючи на те, там як там різноманітні формули називаються, чи то Штайнмайєра, чи то Зеленського, чи кого завгодно, а я все ж таки вважаю, що якщо ці речі, ці дії призведуть до того, що війна буде зупинена, наші хлопці перестануть гинути в окопах на Східному фронті, будемо називати його таким чином, то це потрібно робити. Єдине, що дійсно потрібно наперед дивитися, до чого це призведе. Тобто ми маємо мати стратегію того, як буде відбуватися повернення окупованих територій. Моментом підписання якихось там домовленостей чи проведення виборів цей процес не закінчується. Він тільки розпочинається. І ми маємо, як мінімум, мати декілька варіантів розвитку різноманітних подій. Я почув вашу думку. Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до того, що Збройні Сили України зараз залишають свої позиції, але ж їм на зміну прийдуть добровольчі батальйони, саме не керовані, скажімо так, і що з цього може статися? Ну, справа в тому, що є сьогодні чітка позиція однієї з політичних сторін, в цьому процесі не схилятися до будь-якого варіанту, який може, чому до будь-якого, тому що інших не пропонують, до будь-якого варіанту, який може слугувати для припинення війни. Тобто залишати ситуацію статус-кво. І от саме присутність добробатів там, вона під гаслами, звичайно, патріотичними, які заслуговують на увагу, вказує саме на це. Тому ви правильно зауважуєте, що загони не контрольовані, вони нікому не підпорядковуються, вони можуть вчиняти на власну розсуд ті дії, які вважають за потрібне. Цілі у них, звичайно, нормальні, але тут треба зважити на те, що зараз ці заяви добробатів йдуть у розріз із заявами, які звучать від президента, від керівництва країни про те, що ці території будуть під контролем Національної гвардії і поліції, які будуть, власне, відповідати за дотримання там порядку і за безпеку місцевих громадян. Тим паче, дійсно, ми ж знаємо, що в зоні бойових дій є спеціальні там загони представників Національної гвардії і поліції, які виконують там завдання відповідно до тих, які поставлені в межах операції об'єднаних сил. Тому я думаю, що це було абсолютно логічним, аби саме ці військові формування там відповідали за порядок. Тим паче, це територія України. Це не територія якась там Росії, вони абсолютно мають право там перебувати і вчиняти ті чи інші дії відповідно до тих законів, які прописані, які регламентують їхню діяльність. А сьогодні ми при всій повазі до хлопців, які заявляють про свої патріотичні почуття, наражаємо себе на ту небезпеку, що ці всі дії будуть трактуватися якоюсь стороною із нормандського формату, як таким, як незаконні, які не вписуються у переговорний процес. Це фактично може стати причиною зриву майбутньої зустрічі в нормандському форматі. Я навіть такого не виключаю. Хто в цьому зацікавлений на сьогоднішній день? Як кажуть, правило, шукай, кому це цікаво, кому це корисно буде. Яскравим поясненням є саме та акція, яка проходила у неділю на Майдані. Там були присутні різні політичні сили, фактично, практично всі, які, окрім «Слуги народу» і окрім команди Зеленського. Тобто сьогодні в Україні є чітке розуміння, наприклад, у мене, чітке бачення того, що є стійке об'єднання усіх політичних сил проти команди Зеленського. Тому що вони фактично відсунуті від процесів політичних, від процесів економічних, і сьогодні завданням для них саме через от підсилення цього обурення незгоду із політикою саме припинення війни розшатувати ситуацію більш-менш, наскільки це можливо. Давайте будемо чесними. Насправді президента Зеленського зараз підтримують 70%. Тобто ми бачимо, що насправді розвитку цих подій на Майдані, які би вони, під якими гаслами би вони зараз не були, але ж підтримки народу, підтримки більшості українців немає. Я до того веду, що цю ситуацію експлуатують, саме політики експлуатують. Але ті, хто був на Майдані, там є люди, які щиро вірять в те, що цього робити не треба. І я абсолютно поділяю їх прагнення, позицію в цій частині, що вони повинні мати право виказати свою думку. Але помилкою команди Зеленського і самого президента є те, що він говорить про ці дії вже після ухвалення якихось рішень. Тим паче ці дії, ці рішення, вони не є новими. Це є продовженням політики Петра Порошенка,
яка була розпочата ще в 2014 році, після першого Мінську, Мінських угод 1, ухвалення закону про особливості місцевого урядування окремих територій Луганської та Донецької областей, і нічого нового абсолютно Зеленський не сказав би. Він просто повинен був сказати, що ми маємо намір продовжувати реалізацію Мінських угод. Все, крапка. Тоді б цих виходів на Майдан, ну, я не говорю, що не було б, але, принаймні, було б набагато менше. Які зараз мають бути наслідки, можливі, скажімо так, 14 жовтня є анонс, що буде марш, скажімо так, протесту. Я думаю, що все-таки акції будуть продовжуватися, тому що будуть туди приходити і навіть люди, які... Навіть без підтримки більшості народу. Я думаю, все-таки підтримка тут абсолютно необхідна, тому що організація будь-якої акції, будь-якого мітингу потребує фінансових вливань. Будь-якого. Не можуть вони бути без фінансової підтримки. Люди приходять щиро частину організовують, надаючи можливість підвезення техніки, аудіо, підвезення інших технічних засобів забезпечення проведення акцій. Тобто далі буде продовження, я не говорю про проплату в кармани, ні. Це зовсім інша історія. Я не підтримую того, що Богдан написав якийсь пост, що, мовляв, комусь платили кошти. Цього взагалі не треба було робити. Я не вважаю, що це навіть там було. Там багато прийшло б ідейних людей. Але сама форма проведення, вона потребує все рівно фінансового забезпечення. Тому буде і 14 числа, 14 жовтня проведений цей мітинг. Будуть приймати там участь і політичні сили, які безпосередньо дотичні. Тобто це вигідно саме... тим силам, які проти, скажімо так, Зеленського, і, власне, мають свої абсолютно амбіції. Абсолютно. Навіть, які, навіть якщо вони суперечать здоровому глузду і мирних пропозицій. Так? Так. Хвилиночку, будь ласка, зараз ми маємо телефонний дзвінок. Ми вас уважно слухаємо. Юрко, місто Харків, навіщо ми купуємо вугілля у Росії та електроенергію? Дякую, дякую, зрозуміло ваше питання. Я думаю, що можна звернутися до вас, ви як економіст, експерт в цьому напрямку, Ігор. Ну, бачите, ми взагалі з Росії, в нас один з найбільших товаробігів там, з усіх там навколишніх країн. Навіть за останні роки, до речі. Да. Ну і навіть за останні роки, а раніше це взагалі була інша сума, як мінімум, за кілька разів більше. Ми купуємо твели для наших атомних станцій. Тобто, фактично, є парадоксальна ситуація в тому, що з однієї сторони, як я вже сказав, є Східний фронт, коли є війна, а з іншої сторони є економічна діяльність, яку теж ніхто не відміняв. Тобто питання, як такої гібридної війни, воно абсолютно не накладується на ті шаблони, які колись були там Перша світова війна, там Друга світова війна, інші там військові конфлікти. Тобто на сьогоднішній день, ну, перепрошую, навіть той самий Ізраїль, який знаходиться в стані перманентної війни з арабськими країнами. І знову ж таки, при всьому, в нього також з ними є якась певна економічна діяльність. Наскільки я знаю, навіть в деяких випадках, там, не знаю, легально чи нелегально, йде торгівля тої самої зброї. Розумієте? Тобто, фактично, світ настільки змінився, що, як то кажуть, є певні економічні процеси, які зупинити неможливо. Ми не можемо зупинити наші атомні станції. Ми не можемо там теплогенеруючі наші мережі зупинити, якщо вони якимось чином зав'язані з Російською Федерацією. Ми не можемо перерізати нашу ГТС українську і не постачати з Росії газ, принаймні на сьогоднішній день. Тому насправді... Ну, той самий вугілля, скажімо так. Вугілля, якщо... абсолютно все. Тобто, фактично, тут є просто певні комбінації, які ми маємо все ж таки відслідковувати і дивитися, наскільки це шкодить або не шкодить взагалі економіці країни. Тобто, ми можемо взагалі обрізати все. Ну, але дивіться, з іншої сторони, навіть від тої ситуації, яка є там з санкціями, з обмеженнями, хто більше в мірі виграє? Україна? Від того, що, наприклад, авіасполучення було перерване. Білорусія. Білавіа оновив повністю свій авіапарк. Молдавія так само виграє. Тобто Білорусія взагалі стала цитрусовою країною, там, рибною країною і так далі, тому подібне. Тобто, наприклад, батько Лукашенко, він з однієї сторони приїжджає до пана Зеленського, тисне руку, розповідає, як будуть гарно співпрацювати економічно. Так само їде до Володимира Путіна, так само тисне руку і буде гарно. Тобто, як кажуть, там, ну, покірна мамка двох телят, це... європейські лідери до пана Лукашенка. Ну, абсолютно, і йде, крім пана Лукашенка, і пан Макрон, і пані Меркель, всі це роблять. Тобто, насправді, бачите, тут питання в тому, що не тільки там питання електроенергії, вугілля, чи там твелів, чи там ще чогось. Тобто, все ж таки, Україна має відновити свою суб'єктність. Ми маємо все ж таки формувати ті позиції і ті думки в світі про нас, і ті проекти, ті, ну,
Тобто той шлях розвитку, який ми маємо йти. Не слухати там МВФ, там нормандський формат, мінський формат, ще щось. Ми маємо самі формувати той шлях, по якому ми будемо йти. Але поки що, насправді, на сьогоднішній день це не, ну, скажімо, не завжди прослідковується. Так, що ви з цього приводу думаєте? Скажіть, будь ласка. Чому ми не можемо або не хочемо, чи ми все ж таки повинні зараз йти на компроміс, що стосується саме економічної вигоди для України? Та ми від нього не відходили, від цього компромісу, якщо говорити щиро. Ну, питання закупівлі електроенергії, я поки що не готовий там оперувати цифрами, яких об'ємах, так, її там будуть купувати, які це суми контрактів, але мені видається, воно більш політичне, аніж економічне, тому що загалом у структурі торгівлі із Росією, яка там сягає, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, за минулий рік там понад 10 мільярдів, так, доларів. Ну, дуже велика цифра, вона дійсно найбільша серед усіх країн світу. У нас найбільші товари оборот саме з Росії. То це вказує на те, що ми все-таки будемо рано чи пізно, але налагоджувати і розвивати стосунки в цій частині, в цій, ну, саме в цій царині. Показовим для мене було те, як, ну, для мене особисто, як в цій площині і діяла саме попередня влада, ставлячи перед собою завдання, в лапках, звичайно, про зміну векторів саме торгово-економічного розвитку і саме торгового розвитку країни на зовнішній арені. Тому що у нас, попри заяви про те, що ми там торгуємо з Європою більше, згадайте цю таку маніпуляцію, яка звучала постійно, але мається на увазі торгувалою з Європою всі країни разом. Всі країни разом. Да. А на другому місці у нас Польща знаходиться по товарообороту після Росії. Там близько 7,5 начебто мільярдів євро. Тобто навіть в порівнянні із Росією це, ну, майже півтора, на десь на 50% менше. Це дуже суттєві цифри, про що я говорю. Ось знову до питання газу. Я тут хотів би ще сказати, не лише електроенергії. Якщо ми говоримо, що нормально купувати електроенергію, нормально купувати вугілля, так, ми його придбаваємо дуже багато, нафту, нафтопродукти, скраплений газ, це величезні об'єми. Це основна товарна маса, яка є присутня у нас у торговій, навіть, бачите, хотів сказати війні, в торгових відносинах із Росією. То, звичайно, ми виносимо тут як політику питання газу. В цій частині так само політичним, бачите, сьогодні піднімається питання електроенергії. Чому так? Ну, ми рано чи пізно все ж таки дійдемо до того, що будемо мати, ну, можливо, не ті самі відносини з Росією, які ми мали, а десь схожі до цього. І саме от прописані умови, які є в Мінську-2, і те, що сьогодні відбувається на лінії розмежування, вони вказують на те, що як би там не було, але гібридність цієї війни, вона дійсно підштовхує нас до того, що зовсім по-іншому будуть будуватися відносини з тієї самої Російської Федерації. Звичайно, цей процес дуже непростий. Він надскладний. Тому що, знову, газ, повертаючись до попередніх 5 років, нам постійно говорили, що ми не купуємо російського газу. Сьогодні вже є твердження про те, офіційні заяви, що ми купували російський газ через фірми-прокладки з Європи. В такий спосіб ми навіть переплачували. Але ж тільки ще була націнка. Разом з тим, тому що ми разом з тим є позитивні транзитом моменти. Займалися ще. Є тобто, позитивні моменти. Що ми західну Україну. Да, ціна, по якій ми купували цього літа газ у Європі, вона, звичайно, мабуть, і нижча була б тієї, яку могла б запропонувати Росія. Я веду до того, що сьогодні влада повинна детально проаналізувати, попри ті негаразди, які спонукали Україну попередні 5 років саме в питаннях економічного розвитку, ми через не такі відносини, досить складні економічні з Росією, винесли певні позитиви. Ми дійсно зменшуємо залежність від Росії, ми розширяємо свої товарні можливості, і в цій частині треба грати. Але, ну, на жаль, сьогодні поки що я не бачу такої, ну, системного аналізу, принаймні він не лунає з уст будь-яких урядовців саме в питаннях економічних відносин із країнами. Бо ми говоримо багато про диверсифікацію, а ми її не реалізуємо. Зверніть увагу на рахунок того, як діють Сполучені Штати Америки на енергетичному ринку Європи. Їхня частка скрапленого газу, який вони пропонують для Європи, ну, скажімо щиро, це мізер. Фактично, це не на така велика вже, не такий великий об'єм. Але це спонукало до того, плюс кліматичні умови, ну, так склалася ситуація, що Росія значно зменшила постачання газу до Європи.
і через скраплений газ, і через кліматичні умови. Це дає вже Сполученим Штатам додаткові козирі для того, щоб грати у торгову війну з тією Європою, з тією ж Росією, і висувати якісь додаткові умови, ставити труднощі для Росії. Тому саме і нашій країні потрібно так грати, бути суб'єктом, про що поговорить пан Ігор. От тут саме момент. Дивіться, ви зараз кажете про європейські відносини, і, в принципі, кожна європейська країна, вона переслідує насамперед свої власні інтереси. Також саме, як і Америка, і Дональд Трамп, і тільки, ну, скажімо так, що минула влада, що сьогоднішня, ми не бачимо тої самої суб'єктності нашої держави, щоб ми самі змогли якось керувати своєю долею, в тому числі і в економіці. Все ж таки, скажіть, будь ласка, повертаючись формулою Штайнмайєра, ось цього розведення військ на лінії розмежування, як ви вважаєте, яке буде відношення, або, скажімо так, яка реакція буде Європи, коли, наприклад, ці самі добровольчі батальйони під добропорядними гаслами, так, ні капітуляції, зірвуть ці самі кроки, які запропонувала нам Європа, які зараз країни НАТО офіційно підтримали, і Франція, Німеччина? Справа в тому, що реакція зрозуміла, яка буде, вона буде негативна. Вони розуміють ці небезпеки, і дійсно саме поява там добровольчих батальйонів у цій зоні вказує на те, що такі можливі загрози. Як зміниться відношення Європи до України, я думаю, ніяк. Тому що вони вже продемонстрували своє відношення до України попередні 5 років. Тому що вже пролунало кілька заяв на рівні депутатів попереднього скликання, які були членами команди блоку Петра Порошенка, про те, що підписання Мінських угод за часів Петра Порошенка не передбачало їх виконання зі сторони України. Влада країни на той час, підписуючи ці угоди, чітко розуміла, що вона їх не буде виконувати. В будь-який спосіб, я не знаю, але вони дали це зрозуміти Європі. І те, як Європа до нас відносилася попередні роки, ми це вже можемо проаналізувати. Ми бачимо, що вони нам співчували, вони нам допомагали навіть матеріально, але разом з тим продовжували нарощувати економічні відносини із Росією. Для прикладу, під час останньої спільної прес-конференції, вона була остання із Еммануелем Макроном і Путіна, була заявлена цифра, що торгові відносини Франції, інвестиції Франції в Росію склали за попередній рік 15 мільярдів євро. Це просто колосальна сума, яка сьогодні не вкладається в голові. Бо для України, для української влади. Бо Гончарук заявляє, що рівень інвестицій в країну Україну за 5 років складе 50, тобто по 10 мільярдів. Я розумію, що Росія набагато більша країна. Так це я навожу приклад лише однієї Франції. Давайте зверніть увагу на Німеччину. Вона навіть там відкриває свої заводи автомобілебудівні. Відкритий завод «Мерседес», тобто є ринок, який готовий споживати. У нас же навіть відкриття одного заводу автомобілебудівного «Шкода» було зірвано. Воно не відбулося через низку причин, тому що високе мито вивізне. Вони не могли продавати свої автомобілі за кордоном. Вони навіть і не збиралися нам їх продавати. Вони абсолютно чітко усвідомлювали того, що в Україні не той ринок, де їх реалізувати, але дешевша робоча сила. Тому Європа в цій частині буде сповідувати, як ви говорили, виключно свої прагматичні цілі. І це нормально. Будь-яка країна буде сповідувати свої цілі. Тому у випадку зриву Мінської зустрічі у нормандському форматі Європа ніяк не відреагує. Вона і далі буде продовжувати свою політику, так як вона робила. А ми залишимося з носом. На жаль, ситуація буде залишати статус-кво. Ну, знаєте, якось абсурдна ситуація. Маю на увазі, що ті самі люди, які зараз блокують... Послухайте, я перепрошую. В цьому є дуже багато позитиву. Я не хотів би, щоб ми це сприймали все як щось таке, що вибухне. Ми сьогодні бачимо розмороження і напрацювання можливих майбутніх шляхів припинення війни. Я не виключаю, що буде Мінськ-3, або це буде підписаний якийсь інший. Інша угода в нормандському форматі, навіть у випадку блокування, просто буде відтягнута дата зустрічі нормандського формату. Ми можемо вийти на інший шлях вирішення питання цього. Тому що ще в 2017 році Порошенко за зустрічі в нормандському форматі обіцяв, де він, власне, сказав про те, що імплементована формула Штайнмайєра в Мінських угодах, буде напрацьована дорожня карта
з реалізації цих Мінських угод. Але вона так і не була напрацьована до цього часу. Тому я й говорю, що ці всі речі, які сьогодні відбуваються, мітинги на Майдані, від'їзд добробатів у сіру зону, ну, в зону, де на лінію розмежування, заяви запізнілі Зеленського і все решта, цей процес почав рухатися. Ми багато ще будемо дискутувати з цього приводу. Будуть сторони, які підтримують, які говорять проти. Але ви розумієте, що ці самі люди, які зараз виходять на Майдан, ті самі люди, які зараз добробати їдуть на лінію розмежування, вони в 2014-му ми бачили і знаємо, що вони були активісти саме Євромайдану, тобто, щоб Україна наблизилась до Європи. Зараз, фактично, вони поплюжать ці самі наміри, скажімо так, і вони вже проти формули Штайнмайєру, проти, скажімо вони так, тих самих заходів європейських. України. Я перепрошую, вони були і першими. Давайте не будемо призменшувати їх роль в цій частині. Я говорю, що інколи, вибачте, вони юзають цю тему. Я з вами погоджуюся, але їх заслугу не можна применшувати. Сьогодні найголовніше, ще раз говорю, що процес пішов, бо він у нас стояв на місці. Бо теза про те, давайте щось зачекаємо, поки щось в Росії вибухне, це абсурд. Буквально днями виходить інтерв'ю Білковського, російського політолога, який говорить про те, що в нього є інсайт, що, мовляв, сьогодні відбуваються перемовини в закритому режимі між сторонами, Сполученими Штатами Америки, Європою, ну, Україною, не знаю, де вона там є, і Росією, про підписання якогось пакту, де Путіну нададуть гарантії про відхід від влади. Ну, вибачте, ми можемо в це повірити, що Путін піде з своєї посади в цих умовах, коли він зробив такий дуже потужний крок і став дуже серйозним гравцем на світовій політичній арені. Ну, мені видається, це повний абсурд, це просто вкид. І чекати, що, мовляв, коли щось відбудеться, хтось помре і зміниться ситуація, ну, це просто маразм, це не витримання ніякої критики. Тому певні кроки, можливо, вони дуже вдалі, але вони повинні бути. Бо інакше ми будемо далі мовчати про це. Знову повертаючись до Криму. Я перепрошую, в попередній каденції кримські татари звертались до Порошенка неодноразово внести зміни до Конституції України про право надання кримським татарам на самовизначення, право на самовизначення. Він обіцяв це зробити, але і не зробив. Це також один крок до вирішення кримського питання. Тому ці кроки треба робити. Ніхто ж не говорить, що вони будуть ідеальними. Ні, це зарані говорити, але їх треба робити. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, що стосується збільшення військового бюджету? Ну, це насправді, ну, вона гарна, але ж за рахунок кого чи якихось інших статей бюджету це можливо, наприклад? Ну, бачите, по-перше, ми ж чітко розуміємо, що просте збільшення бюджету на ту чи іншу статтю, ну, насправді ні до чого не призводить. Це просто збільшення суми. А при всьому ми чітко розуміємо, що при тих всіх, скажімо, корупційних скандалах, які були, ми розуміємо, що люба сума, вона може просто фізично не дійти до кінцевого використання. Вона може бути просто розкраденою по дорозі. Там не тільки, скажімо, збільшення суми на нашу безпекову статтю. Там величезне збільшення суми на дорожній фонд, там за 70 мільярдів. Тобто, фактично, є декілька статей, так само на утримання центральних органів влади, там Верховної Ради, там трошки адміністрації президента і так далі. Тобто, фактично, збільшуються ті видатки, які цікаві, скажімо так, в лапках, а тим людям, які їх прописують. З іншої сторони, це все відбувається на фоні чого? Зменшення видатків на соціальні нужди. І тобто, фактично, а зменшення видатків на соціальні нужди подається нам як збалансування бюджету, щоб не було там великого дефіциту бюджету. Ну, вибачте, це дурниця абсолютно. Тобто, ми можемо говорити тільки про одне, що збільшувати видатки ми можемо в тому разі, якщо що робить? Зростає економіка. А як, про яке зростання економіки можна говорити, там, наприклад, там, в першому варіанті того бюджету, який був поданий? Ну, це взагалі стара екселівська табличка, яка йде навіть не від Гройсмана. Вона ще йде з інших часів. Ну, справді, багато економічних експертів сміються з цього проєкту. Ну, фактично, ми ж чітко пам'ятаємо, там, до 2013 року казали, що в Мінфіні є Мірковський, а в Мінекономіки є Максюта, які чітко знають, що робити. Це два замміністра. Тобто це фактично той шаблон, який ще був започаткований достатньо багато років назад. Знову ж таки, оця пісулька, яку назвали програмою дій уряду, насправді, ну, всі чекали стратегії соціально-економічного розвитку. А що це? Як там названо в другому абзаці вступу? Набір пріоритетних цілей.
От що могли, наляпали туди, зверстали це в єдиний якийсь там документ багатосторінковий, скористалися цим так званим зеленим принтером, прийняли. А що прийняли? А Бог його знає. Практично ніхто не читав. І знову ж таки, мене дуже тішить, знову ж таки, в лапках обґрунтування деяких там депутатів від провладної фракції. Ну, в нас є економісти, вони там подивились, значить, ми їм віримо. Навіть просто аналіз хоча б того самого Міністерства економіки, там тих пунктів, які виписали, ну, я перепрошую, ні одного пункту, ні одного про розвиток національної промисловості, ні одного пункту про, там, про якусь додану вартість. А те, що там, там в МОЗі написано, це взагалі жах. Люди мають жити довше, люди мають одужувати там швидше. Ну, це дурниця. Тобто це нагадує мені якусь там дешеву грантоїдську програму і її обґрунтування. Тобто дайте гроші, бо ми такі хороші, ми там щось зробимо. Тобто, ну, насправді, знаєте, я думаю, що вони вірять, мабуть, що люди постійно будуть, як це кажуть, вестися на всі ці обіцянки, тому що попередня влада також само дуже багато чого обіцяла, і президент, але ж нічого взагалі не було зроблено. Є така приказка, обіцяти не значить одружуватись, розумієте? Ну, так, бачите, тобто, що по цьому принципу. Я так бачу, що і ця влада, мабуть... Ну, так, вони взагалі там, вони кажуть, що от ми там міряємо там п'ятирічними горизонтами, там, ну, згадаємо, знаєте, там то, відому то приказку про Віснюка і про Падишаха. Да, раніше я було на рік, так? Тобто завжди програма Кабінету міністрів була на рік, так? Тобто потім вона відзвітувалася... повинна була перед Верховною Радою. Зараз вони зробили на 5 років. Тобто ми відзвітуємося через 5 любая років. Люба програма, люба стратегія починається з чого? Вона починається з аналізу сьогоднішньої ситуації. Аналізу. Але ж ви знаєте, що всі законопроекти, які зараз заходять в Верховну Раду, вони майже там за 2 години до її прийняття, любий законопроект. О, так само і всі програми уряду буде те саме. Заскажуть. Вони щось прийняли, отримали імунітет на 12 місяців, вони навіть не збираються виконувати. Вони будуть виконувати те, що де є або якийсь бізнес-інтерес чийсь. Ну, ми бачили там закони про напівпровідники, там, які приймалися як пріоритетні там президентські закони. Або те, в чому вони там, ну, якось трошки розбираються. Ну, блін, вибачте, пункт навіть там, там, де Міністерство економіки, там про інтелектуальні там права, там збільшення. А яким чином це вплине на економічний розвиток країни? Скільки це додасть до нашого ВВП? Чому всі показники у відсотках? Але ж бачите, коли приймали цю програму Кабінету міністрів, все ж таки одного голосу не вистачило, я маю на увазі партії «Слуги народу», і потім вже, ну, проголосували ще саме мажоритарники. Тобто, можливо, все ж таки зараз з'являються ці люди, які хочуть прочитати, які хочуть думати чи аналізувати, чи вірити. Чи це розкол, ви маєте на увазі? Ні, ми ж розуміємо, що провладна фракція на сьогоднішній день – це абсолютно неоднорідна маса. Величезна кількість людей, які, ну, може, на сьогоднішній день познайомились один з одним, але вони абсолютно штучно зібрані. Тобто це такий, ну, будемо казати, може, не гарне слово, натовп, які зібрали докупи там в одних рамках, дали там командирів, які керують там певними напрямками, і все. Насправді це не єдина політична сила, це проект. Тобто саме цьому ви вважаєте, наприклад, що вносяться ці законопроекти без всілякого обговорення, щоб швидше, скажімо так, поки вони не розбіглися? Ну, з однієї сторони так, зрозумійте, насправді, можливо, така причина. Да, ну, насправді це ж, ну, не наш винахід. Згадаємо російську думу 6-го скликання, як її називали? Її називали «бешений принтер». Вони так само продукували якісь закони, якісь незрозумілі, швидко їх приймали, до чого це призвело, там, ми ж розуміємо. Так само, от я все ж таки вважаю, що такий досвід, його потрібно вивчати. І коли виходить пан прем'єр, нам, просто нагадаю, обіцяли визнаного економіста, а ми отримали юриста без досвіду роботи взагалі в реальному секторі економіки. І він каже, що він проти там цього шаленого принтера і так далі. Тобто, ну, насправді, а хто вас заставляє в такому форматі працювати? Я взагалі вважаю, що такі документи, вони мають обговорюватися, вони мають аналізуватися. І взагалі... Ну, ви ж тільки що саме сказали, що зараз тут натовп такий зібрався, і якщо з ними починати обговорювати, то, можливо, до кінця цей законопроект навіть не буде прийнятий. Крім цього натовпу всіх людей, і абсолютно з повагою до кожного відношусь, як до особистості. А, ну, чекайте, наприклад, візьмемо таку річ. При кожному міністерстві громадські ради.
Ну, давайте виносити ці всі обговорення по кожному пункту, по кожному з міністерств, хоча б на ці громадські ради. А я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день для того, щоб збалансувати систему центральної влади, мають бути експертні влади, експертні ради. Розумієте? Мають бути експерти, які при кожному з міністерств працюють, випрацьовують альтернативні думки. Тому що насправді те, що відбувається там по мені рідному міністерству економіки, вибачте, я в шоці. У мене волосся стоїть у всіх місцях. Те, що я бачу. Ну, тому що більших дурниць, які там наляпані в тих документах, ну, я не бачив за своє життя. Ви знаєте, зараз я коли аналізую, що коїться в нашій економіці, у мене також саме волосся бувають, починають рости ще швидше. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи з цією заявою, що Разумков каже, зараз він йде з посади голови партії, а є чутки, що Давид Арахамія зараз не буде очолювати саму фракцію «Слуги народу». Чи є це перший такий маленький дзвіночок для розколу в партії? Ну, бронівський рух будь-де буде. Політичні сили, підприємстві, в невеличкому, маленькому, це однозначно. А в такій дійсно неоднородній масі людей, народних депутатів, які потрапили за різними там, мотивами, причинами, випадковістю до такої потужної фракції, то дійсно не може бути і мови про однорідність. Не може бути. І вона була абсолютно очевидною, ця криза, ще навіть на початку формування цього складу цієї фракції, коли їхали навіть перед Трускавцем, коли не всі туди навіть поїхали. Це також показово. І сьогодні голосування, про яке ви згадали, до речі, дуже вдале, стосовно програми Гончарука, вона є показовим, що у фракції «Слуги народу» є окрема група народних депутатів підконтрольна одному з олігархів, які не будуть голосувати за рекомендації команди і за ті чи інші документи. Показуючи те, і навіть і тому самому президенту Зеленському, що, мовляв, дивіться, ситуація не така вже й проста. Цього слід було очікувати. Тому що зверніть увагу на основний ключовий момент, який сьогодні відбувається в суспільстві. Допоки «Слуга народу» працював у турборежимі, нікому не давав покою, і тим народним депутатам, які не входять до цієї фракції, є фактично сьогодні невизнаною опозицією до провладної коаліції фракції, вони не розуміли навіть, що відбувається. Швидко треба голосувати, Разумков швидко відставив ці питання, а сьогодні, збавивши темп «Слуга народу», їх «Слугу народу» затягнули в звичний процес української політики, коли все відбувається в звичному сталому режимі. Це і добре, і погане. Добре з тієї сторони, що буде, як правильно каже пан Ігор, що час трохи перечитати ті законопроекти, які ви вносите, внести правки, хоча ми можемо тут в студії поговорити деякі моменти, так? Можливо, дослухаються, врахують. І, звісно ж, це запустить процес абсолютно той, про який ви говорите, зміни керівництва і фракції, і партії. «Слуга народу» свого часу взагалі ставила під сумнів необхідність розвитку партійного проекту. Але розуміючи те, що політична система в Україні побудована таким чином, що політичні партії мають безпосередній прямий вплив на формування майбутньої влади, вони чітко усвідомили, нарешті, слава Богу, що їм треба розвивати свою партійну структуру. Відтак, дійсно, суміщення посади Разумкова із головою партії – це абсолютно нереально. Голова Верховної Ради, де голова Верховної Ради і де політична партія. Там треба займатися прикладною партійною роботою, будівництвом, розбудовою, структурою. Бо без структури наступні вибори виграти буде дуже важко. В будь-якому випадку влада, після того, як прийшла, буде втрачати. Питання часу. День, два, місяць, рік. Але це відбудеться, врешті-решт. Ви тільки що в своїй промові сказали про олігархів. І зараз, скажімо так, цей факт, він в Україні завжди грав дуже важливу роль. А що стосується західних наших країн-партнерів, то вони вже декілька разів натякали Зеленському і відкритим текстом казали, що його зв'язок безпосередньо з паном Коломойським це не додає йому якісь політичних балів, а навпаки. Більш того, розгорівся скандал саме із американською стороною і Західною Європою. Як ви оцінюєте, що зараз в цьому сенсі треба робити президенту? От дуже вдале запитання, дуже дякую. Що треба робити? Це дуже правильно. Мені видається, він розуміє, що треба робити. І залежність від певних олігархічних груп він також розуміє. Але питання в тому, чи стане в нього волі, снаги, розуміння, вміння відійти від олігархів. Це буде непростий процес. Тому що, якщо взяти лише енергетичний сектор, у нас
теплової електроенергії, скажу так, ну то на ТЕЦ, виробляється одним олігархом майже 25% від загального об'єму. Це, ну, не можна сказати, що це повна монополізація ринку електроенергії, це, але це суттєвий. Це ви маєте на увазі, що пана Ахметова. Пана Ахметова. Так, це його ТЕЦ. Але ж зараз і ось Центренерго, ми знаємо. Центренерго – це державне підприємство, там зовсім інша схема. Але зовсім зараз кажуть, що саме Ігор Коломойський має до нього, звичайно, відношення. Є. І він каже, що електроенергія повинна коштувати 1 гривня за кіловат для його феросплавних підприємств. Але ж насправді ви як економіст знаєте, що якщо рахувати по ціні вугілля, то це майже 2 гривні. Але ж вже зараз по 1.30 гривні його підприємства, наскільки мені відомо, отримують цю електроенергію. Це знову ж таки з приводу цих самих олігархів і впливу їх на економіку і на політику нашої країни. Тому я, ну, буквально одна ремарка закінчу. Що треба робити? Зеленському треба позбуватися залежності. Тоді не буде зайвих запитань. Як це зробити? Це вже його програма. Ну, залежності потрібно дійсно давати одну хвилиночку. Ми зараз обов'язково це продовжимо розмову на цю тематику. Зараз у нас телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо уважно. Будь ласка, запитання. Добрий вечір. Добрий. Очень приємно вас всіх слухати. Очень грамотно мужчина. Правильно говорить. Дякую вам. Я з Донецької області. Вот у меня такой вопрос. Почему мы вот в Донбассе живем, работаем, мужья наши на шахтах работают, нормально живем, все. Почему этот Азов вот стоит там, показали их, вот сегодня целый день показывают в масках, мы до кинца будем стоять, до кинца. До какого кинца? Показывают сегодня села, голодные люди сидят, разбитые села. Мы хотим жить в мире. Знаете, вот я слушаю Киев, смотрю постоянно. В Киеве две проблемы. Горячая вода и ваши пробки. Остальное вы даже приблизительно не знаете, как мы здесь живем. У вас все хорошо, все нормально. Будет Киев, это государство в государстве. Показывает село, одна женщина на все жило, село живет. Привезли ей эту Ахметову, она хлеб целует, плачет. Она рассказывает, что дякую. Все хорошо, у нас все нормально, Зеленский нормальный, не будет с порядком в нашей стране. Потому что они, вот эти вот Азовы, Яроши, ну пусть живут в своем Закарпатье и себе там свои устраивают, ну, памятники, города, мы же к ним не лезем. От сьогодні мої внуки йдуть на роботу. Дякую, дякую. Ваше питання зрозуміло. Давайте відповімо все ж таки телеглядачу спочатку, а потім ми повернемося до політичних, макроекономічних питань. Я так зрозумів, що люди зараз дуже турбуються про те, що саме ці батальйони, які зараз прийдуть замість Збройних сил України, займуть сірі зони. Вони самі про це кажуть, що вони будуть звертатися до місцевого населення. Місцеве населення не озброєне, залишилося їх дуже там мало, більш того, дуже багато. Багато було скоєно злочинів, які не розриваються взагалі, не розслідуються. Тому що пан Луценко тоді ще казав, якщо ви, скажімо так, приймаєте участь, то вам все дозволено. Ну, перефразирую його так само, так, щоб було зрозуміло пересічному громадянину. Що їм робити, коли прийдуть ці самі батальйони зі зброєю в руках і будуть, наприклад, там щось пропонувати або... Ми ще, скоріше, в даному випадку, ми все ж таки повертаємося до питання, що потрібно робити пану Зеленському. Тому що він насправді знаходиться в надскладній ситуації. Він між молотом і наковальнею. Тому що з однієї сторони, якщо він дозволить, щоб ці добровольчі батальйони зайняли цю територію, він покаже свою повну нездатність перед західними партнерами. Так, звісно, він головнокомандуючий. І цей весь процес буде зірваний. З іншої сторони, якщо він поступить не по моралі, не по якимось інтересам, а по закону, значить він буде вимушений проти них застосувати що? Силу. Тобто їх потрібно бути силовим методом вивести з цієї сірої зони. Відповідно, він тоді отримає, чи, можливо, ще більший навіть негатив зі сторони суспільства, що Зеленський виступає проти, ну, якби, національної там, цієї
скажімо, верстви населення цього спрямування. Тому насправді ситуація є достатньо складною, але дійсно в найскладнішій ситуації є хто? Люди, тому що вони є заложниками цих всіх речей. Безумовно, погоджуюсь з нашою телеглядачкою, що Київ – це держава в державі, це абсолютно зрозуміло, і міста-мільйонники так само. Просто дійсно потрібно думати не про якісь достатньо глобальні часом речі, а все ж таки в основі державної політики і кожного її вектору має бути хто? Людина, її інтереси. І ми маємо дійсно думати, за які кошти живуть люди в цих зонах і на сході України, і на заході, і в центральній частині. Тому що якщо ми повернемось там до економічних питань, це будуть питання прожиткового мінімуму, супермалого, мінімальної пенсії, там, мінімального рівня там, заробітні плати і так далі. Тому насправді я все ж таки вважаю, що політичної свободи без економічної не буває, перефразовуючи там слова Маргарет Тетчер. І все ж таки ми паралельно з політичними процесами, ми все ж таки маємо вибудовувати економічну цю тезу. Чому? Тому що насправді, якщо ми почнемо розвивати промисловий сектор, якщо ну, взагалі в цілому економіку країни, то тоді ці люди вони не будуть думати, де брати кошти. Бо економічне зростання країни буде відбуватись автоматично. А на сьогоднішній день ми бачимо поки що розмови, поки що декларації, ну і вибудовані певних фінансових пірамід для закриття дірок в бюджеті. Пане Ігорю, ви знаєте, ви казали, от що зараз робить пану Зеленському, я йому порадив, якщо не знаєш, що робити, то роби по закону. По закону. Розумієте? Якщо ці добровольчі батальйони, вони повинні підпорядковуватися, скажімо так, Збройним силам України, але ж вони повинні бути керовані при будь-яких обставинах. Да. Так, а зараз вони стоять над законом і, як це кажуть, ну, ніхто нічого не може зробити. Але ж пан Зеленський, як головнокомандувач, все ж таки, він повинен, знову ж таки, скажу, він повинен зробити по закону. І тоді підтримка з боку народу так і залишиться за ним. Більш того, ви кажете, що ми, якщо так знову станеться, то ми втратимо той самий авторитет і ту допомогу, яку зараз втрачаємо, знову ж таки, повертаючись до західних наших країн, Франції, Германія, страни Європи, а також той самий конфлікт з Америкою. Наскільки я зрозумів, сама проблема головна в тому, що багато років ще при минулій владі нам постійно, скажімо так, в будь-якої легкої формі намагалися довести, що треба встановити справедливість в країні. Так розумію. І саме проти цього, скажімо так, проти розслідування тих самих енергетичних і будь-яких корупційних схем цих самих олігархів, і сталася така неприємна ситуація з паном Зеленським. Тому керівники західних країн на цьому акцентували своє бачення, що Коломойські і інші олігархи, вони відбирають політичні бали у президента. Бачите, Україні потрібно, я вважаю, що на сьогоднішній день випрацювати одну достатньо просту річ. Нам потрібно навчитись виконувати ті обіцянки, які ми даємо. Чому? Тому що якщо відбудеться ця зустріч в нормандському форматі, а вона відбудеться рано чи пізно, і ми підпишемо певні документи і певні зобов'язання, нам їх потрібно буде виконувати. Чому? Тому що насправді, якщо цього буде ну, по-інакшому, так як пан Порошенко, щось вони підписали, але виконувати не збирались. Так? Тому фактично може бути ситуація зворотня. Ми можемо з Росії помінятися місцями. І тоді все світове співтовариство вже буде тиснути не на Росію санкціями, а на нас. Тому що ми вже будемо не виконувати ті чи інші зобов'язання, які ми на себе візьмемо. Ще раз кажу, а тут в цій ситуації нам потрібно розуміти, яким шляхом ми рухаємося, яка стратегія. Тому що, ще раз просто повторю, приєднання окупованих територій тим чи іншим варіантом до материкової України – це тільки початок цієї історії. От і все. Встановлення справедливості, воно завжди, знаєте, з малого починається. Хоча б і кожен пересічний громадянин України, і ті самі схеми, так ми називаємо їх, як і завжди, про них кажу, корупційні. І ми знаємо, що 22, навіть більше вже розслідування проведено НАБУ, але ж до суду
нічого не доводиться, нічого не доходить. Як в такому разі ми зможемо, скажімо так, доказати, довести західним нашим країнам і Америці, і іншим країнам, що ми саме демократична європейська країна, яка йде шляхом справедливості і правди? Доказати можна лише одним способом. В вашому запитанні є відповідь міститься. Треба справи передавати до суду, і справи мають бути ґрунтовно підготовленими для того, щоб в суді було достатньо доказової бази для притягнення винних до відповідальності за корупційні діяння або за інші злочини, які вони вчинили на території України, економічні і так. Ну, якщо ми говоримо про НАБУ, то це економічні. На жаль, сьогодні ті справи, які навіть в судах і знаходяться, вони вже розглядаються там по кілька років в ряд, а вироки не виносяться. Тому абсолютно все залежить сьогодні, ну не абсолютно, а дуже багато що залежить саме від президента України. Тому що він взяв на себе всю повноту відповідальності, абсолютно всю. І як він тут скерує, буде залежати від нього. Побачимо ми це трохи з часом. Я вважаю, що ще не так багато часу пройшло для ухвалення якихось уже конкретних рішень саме в цій царині. Фактично, уряд був призначений трохи більше місяця тому, сформовані, зроблені перші кадрові рішення правоохоронних органів. І десь, ну, можливо, там до нового року максимум повинні бути зроблені перші кадрові зміни, як на мене, у випадку невдалої роботи новопризначених очільників. Якщо, ну, цього, цього не буде зроблено, ну тоді, вибачте, ми будемо мати ситуацію, то що попередні 5 років. Ну, ми почули президента, коли він сказав, що генеральний прокурор Рябошапка – це 100% його прокурор, тому будемо сподіватися, що все ж таки розслідування проти олігархів і всіх корупційних схем, вони будуть відомі всім громадянам України, і справедливість все ж таки настане. Дуже коротко, вже завершення ефіру. Коли, от на вашу думку, мир взагалі настане на Україні? А він настане в Україні тоді, коли ми будемо до нього готові. Готові інституційно, фінансово і взагалі, ну, як країна в цілому. Дякую, Ігор. Пане Валерію. Ну, важко заперечувати цю тезу, тому що дійсно в мізках людей в багатьох ще не є розуміння того, що іншого механізму, окрім того, який сьогодні запропонований в Україні, припинення війни, в Україні немає. На жаль, немає. Час упущений, тому що питання миротворців, це вже на задньому плані, до нього просто не повертається. Дякую, шановні гості. Я дякую нашим гостям на змістову розмову. Це була програма «Prime Time Аналітика». І я її ведучий Іван Міглазов. До зустрічі в ефірі. Побачимось.